Мої вітання! Саме час для новин «Факти», які вам розповідатимуть кореспонденти нашої програми та я, ведуча Ольга Міщук. В Одеській області у неділю зафіксували смерч. Очевидцям у селі Приморське Кілійського району вдалося зняти його на відео. Люди спостерігали за природним явищем з пляжу. Смерч пройшов над водою, руйнувань не спричинив. В Україні з кожним роком реєструється все більше таких явищ. Виникають вони на початку літа. На цих кадрах ви можете побачити смерч. Його зафіксували на відео очевидці на пляжі у селі Приморське Кілійського району. Це Сергій Степаненко, ректор Одеського державного екологічного університету. Він назвав причиною появи смерчів в Україні глобальне потепління. Їх появлення становиться все чаще в Україні. Да, вот я говорю, допустим, в Одесской области в прошлом году тоже наблюдались. В 2013 году между Одессой и Ильичевском наблюдались торнадо, смерчи. Так что с каждым годом их частота растет, интенсивность возрастает, поэтому нужно делать то, что сделали американцы в свое время. Вот в этой долине торнадо были установлены специальные метеорологические радары, которые позволяют предупредить население за 1-3 часа о возможности прохождения торнадо именно через этот дом, через эту улицу и так далее. И количество смертей в Соединенных Штатах уменьшилось с сотен до единиц. Если люди увидели, что торнадо или смерч, и он приближается, нужно немедленно покидать воду и прибрежную зону. Потому что ничем хорошим это закончиться не может. Такі смерчі небезпечні для людей. Їх швидкість може досягати 60-70 кілометрів на годину. Торнадо здатні підняти людину на висоту 5-10 метрів. Спеціальна метеорологічна станція, яка може вберегти життя та здоров'я людей, коштує кілька мільйонів євро. В Одесі у житловому комплексі «Альтаїр» на Люздорській дорозі 52 урочисто відкрили поліцейську станцію. Приміщення невелике, всередині два стола та комп'ютерна техніка. Там же працює дільничий. Детальніше розповість Валентин Блях. За даними поліції, у житловому комплексі «Альтаїр» мешкає 2200 людей. Будинки заселені менш ніж наполовину. З сьогоднішнього дня тут працює поліцейська станція. Це поліцейська станція, яка на даний час на цьому районі, ви бачите, дуже багато, багато поверхівок виросло так буквально як на дрожжах дуже швидко. І чисельність особового складу поліції, яка є в Київському районі, відповідно, і не завжди, коли проводились розрахунки, її не було достатньо для того, щоб забезпечити дану ділянку. Виділено приміщення, де будуть проводити прийом і працювати дільничний інспектор, де будуть знаходитись і будуть співпрацювати з ними працівники охоронних структур приватних, будуть працівники місцевої служби безпеки, тобто буде і взаємодія, і буде результат. Да. Все. Здорово. Здорово.
Ірина Безвін – дільничний інспектор нової поліцейської станції. Жилий масив відкрився, ну, як би, недавно. І людям необхідна допомога зі сторони поліції, їм необхідно узнавати яку-либо інформацію, і щоб участковий був непосередньо на території і з ними спілкувався. Ми дізналися думку мешканців житлового комплексу, чи потрібна їм поліцейська станція. Это будет хорошо и безопасно для детей и для окружающих. Здесь очень много детей, молодых семей. И это, я думаю, хорошая новость. Не, ну у нас здесь стоит охрана, карточки, заходит сюда, такое. Нет, что проходной двор. Время покажет. Нормально, я думаю. Может быть, с одной стороны, это и неплохо, но чем они тут будут заниматься на самом деле, я не знаю. Мне тяжело об этом судить. Мешканці житлового комплексу мають змогу звертатися за допомогою до поліцейської станції цілодобово. Валентин Блях, Борис Мисливцев, «Факти». Українського режисера Олега Сінцова, який вже четвертий рік перебуває в російській в'язниці, підтримали одеські митці. Відкриті читання п'єси «Номери» відбулися в театрі юного глядача. Цей твір Сінцов написав уже в ув'язненні та листами передав на волю. П'єса розкриває типажі сучасних українців та правила, за якими живе суспільство сьогодні. До читань долучилися актори театру на Чайній та дитячої театральної школи. Як це було – далі в сюжеті. Олег Сенцов. Гротеск в четырех актах и еще одном маленьком. Действующие лица. Первый. Статный мужчина, 50 лет, деловит. Сцена сзади и по сторонам огорожена сеткой для лыжных трасс, высотой человеческий рост. С левой и правой стороны в сетке сделаны большие ворота, также из лыжных гонок. На левых написано «Старт», на правых «Финиш». Двое таких же ворот, но уже без надписи, имеются и сзади. В проемах задних ворот висят табло. Между ними стоит комендаторская кабина. От кабины до самой авансцены натянута еще одна сетка. Все старо, запущено, но расставлено строго симметрично. Актори з різних театрів зібралися, кілька разів прочитали твір у вузькому колі, а потім показали його публіці. Персонажі в п'єсі поділилися на простих парних, які мирно живуть за здавна встановленим порядком, і непарних, які прагнуть пригод та змін у житті. Нечетний витаскують длинний стол, четний виносять одноразові тарілки зі стаканчиками і пластмасовий судочок. Ми присоединились ко всей общественности, которая участвует в этой акции, потому что Олег Сенцов объявил голодовку. Сейчас уже 31-й день его голодовки. И наша позиция такова, что человек не должен сидеть в тюрьме, тем более мера 20 лет строгого режима. Художник должен быть свободен, художник должен творить. Тут минимальная режиссерская трактовка, минимальное мизансценирование. И просто мы хотим услышать и донести голос автора. В этой пьесе, на мой взгляд, есть два плана. Первый план – это, конечно же, о том, что власть делает с людьми. Кто-то может подумать, что эта пьеса антирелигиозная, я так не считаю, я считаю, что эта пьеса именно про власть. Но мне кажется, что вторым планом там, то, что увидел я, не знаю, что вложил Олег, это не то, что власть может делать с людьми, а то, что почему люди позволяют власти это делать. Мой персонаж, он очень такой интересный. Он появляется очень так внезапно и как бы хочет как-то себя проявить, доказать людям, что у каждого есть свое мнение, и каждый прав на это. Все, предлагаю бежать в другую сторону. Пятый, я против. Шестая, я. Девятый, а я за. Десятый, а я. Третий, а я даю. Судья свистит свисток. Олена Халюлова, Сергій Коняхін, «Факти». У суботу, 16 травня, представники громадських організацій Одеси забивали голи господарю цьогорічного чемпіонату світу. М'ячі вони адресували російському консульству. Наголосили на тому, що під час чемпіонату світу 70 українських політв'язнів знаходяться на території Росії. Це консульство Росії в Одесі. Біля його стін зібралися представники громадських організацій. Слава Україні! Ми хочемо підтримати тех людей, наших украинских граждан, которые томятся в застенках соседней нашей страны, страны оккупанте.
Мы хотим поддержать всех крымских татар, которые томятся по застенкам в Крыму и на России. Всех простых наших украинских граждан, которым насильно были вручены паспорта России. Этот праздник футбола не должен проходить в стране, которая систематически игнорирует ценности человеческие всего мира. Сидят за стенках и в Крыму. Надеемся, что на следующей игре мы это увидим в России. Сегодняшняя акция, она ни в коем случае не направлена на то, чтобы люди не смотрели футбол. Многие болеют за свои сборные, футбол смотреть можно. Но я хочу, чтобы каждый понимал, в какой стране происходит этот футбол. Это футбол на крови, на костях. В то время, как наши парни защищают наши рубежи на востоке страны, в то время, как многие пленные находятся в этой стране, эта страна празднует футбол. Спорт, конечно же, призван как-то объединять человечество, как и искусство призвано, и наука объединять вот это человеческое сознание. Но спорт не призван как-то прославлять диктаторов. Я категорически против проведения чемпионата мира путинской России. Під час акції жодних заворушень не відбулося. До учасників не вийшли представники консульства. Олеся Ігошина, Сергій Коняхін. Факти. До Одеси завітала пара велосипедистів з Німеччини. Фізіо та психотерапевти за професіями Андреас та Вероніка Штройбл виїхали на велосипедах зі Штутгарту на початку квітня та наразі відвідали 6 країн. Їх кінцева мета – дістатися Азії. Більше про пригоди мандрівників знають наші кореспонденти. Це мандрівники Андреас і Вероніка Штройбл. Вони подорожують світом на велосипедах. З Німеччини ми поїхали до Австрії, згодом до Угорщини, Румунії та Трансильванії, Молдови, а потім до України. Згодом плануємо поїхати до Вірменії та Ірану. В Ірані ми будемо восени. Це важливо для нас мандрувати повільно, аби мати більше вражень від країн та міст, аби зустрічати людей. Це важливо не бути дуже швидкими, як на автівці, а також трохи займатися спортом. Якщо ви подорожуєте поїздом, ви зупиняєтеся тільки у великих містах. Є велика різниця між сільською місцевістю, маленькими селами та містами. Кожного дня ми проїжджаємо від 70 до 110 кілометрів, залежно від настрою, того, як почуваємося, вітру та доріг. Іноді вони у дуже поганому стані. Я розпочав мандрувати велосипедом 18 років тому. Моя перша дійсно велика подорож на велосипеді була з Відню, Австрія, до Мумбаю, Індія. До того, як ми зустрілися, я також мандрувала на велосипеді та самостійно відвідала Нову Зеландію. Зараз ми зазвичай подорожуємо разом. У Німеччині, якщо ми працюємо, у нас завжди стрес. І це життя дуже відрізняється від того, яке ми маємо у Німеччині. Я психотерапевт, працюю у шпиталі. Зараз я звільнилася, але знайду нову роботу, коли ми повернемося у наступному році. В Одесі мандрівники провели 2 дні, після чого поїхали до Грузії. Олеся Ігошина, Валентин Блях, Володимир Гуцул, Сергій Коняхін. Факти. В одеському дельфінарії під час шоу народилася дельфиня. Один з очевидців зняв відео, кадри якого ви маєте змогу бачити на власні очі. Новонародженого та його маму глядачі вітали оплесками. У нас произошло очень радостное событие. У нас родился дельфиненок. Свидетелями были все зрители, которые находились в это время на шоу. Если передавать свои ощущения, то это было очень волнительно и трогательно. Зрители просто вставали со своих мест и начинали аплодировать. Были громкие овации, некоторые даже плакали. Самку дельфіна звати Пенелопа. Про її вагітність працівники дельфінарію дізналися ще на 3-4 місяці за допомогою аналізу крові. У нас проходило хорошо, она была очень игрива, общительна, всегда шла на контакт с тренером. Пенелопа не принимала участие в шоу, потому что она находилась в этом интересном положении. Новорожденный дельфин находится с мамочкой около года.
и они не участвуют в представлениях, как и беременная мама, так и малыш. И только по истечению 1-1,5 лет наши тренеры начинают с ним взаимодействовать как-то и учить небольшим трюкам. У дельфінарії розповіли, що самка пенелопа вже приводила потомство кілька років тому. У 2015-му народила дитинча на ім'я Нікс. Сама вона також з'явилася на світ тут. Стать цього малюка зможуть визначити за місяць. Тоді дадуть йому ім'я. В Одеській області оголошено штормове попередження. 19-21 червня прогнозується надзвичайна пожежна небезпека 5 класу. Подекуди – середня і висока, 3-4 класи. Завтра очікується мінлива хмарність без опадів. Північно-східний вітер 9-14 метрів на секунду. Вночі одеське повітря прогріється до 17-19 градусів, удень до 28-30. По області – 14-19 вночі та 28-33 з позначкою плюс. В день. Температура морської води 23-24 градуси. Наразі це всі новини на цю хвилину. Більше дивіться в наступних випусках фактів та на нашому каналі в YouTube. Підписуйтесь також на нашу сторінку у Facebook. До зустрічі!